ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Віце-президент Європарламенту Ян Крістоф Етьєн виступив проти швидкого вступу України до Європейського Союзу. Спочатку країні необхідно виконати всі вимоги для членства. За словами Етьєна, він підтримує розширення Євросоюзу, але після виконання країнами-кандидатами необхідних вимог, таких як верховенство права і боротьба з корупцією. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. На зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексію, рада вітати. Рада вітати. Як завжди, дуже дякую за запрошення. Коли віце-президент говорить про швидкий вступ, що мається на увазі? Які це терміни? Ну, я думаю, що він мав на увазі там на протягом 3-4-5 років, тому що якщо ми говоримо про швидкий вступ, то саме це є такими рекордами для низки країн, які стали потім членами Європейського Союзу. Насправді, це мова йде тут, звісно, мабуть, в першу чергу рекордсмени, це скандинавські були країни, які дуже швидко, наприклад, та сама Фінляндія, могли стати членом Європейського Союзу. Тому що якщо ми говоримо про якісь більш-менш, ну, скажімо так, реалістичні сценарії про вступ України в Європейський Союз, дуже часто називається термін до 2030 року. Та? Ну, тобто, можливо, включно з 30-м роком, власне, окремі представники Європейського Союзу озвучували подібний сценарій. Але, звісно, тут є важливий нюанс, що ми маємо розуміти, який впливає. А саме те, що Україна вступає в Європейський Союз, по суті, ведучи, продовжуючи ведення війни. Да, справедливої, але ведення війни. До цього ще не було жодного випадку, коли країни Європейського Союзу, ну, яка стала членом Європейського Союзу, будучи в стані війни, водночас і стала членом Європейського Союзу. Яким Європарламент... Так, перепрошую. Тобто я маю на увазі, що це певний унікальний абсолютно контекст, унікальні обставини, і я думаю, що саме цей контекст, він впливає на оці дискусії, які ми бачимо ведуться серед європейських політиків, ключових європейських країн, а як Україна швидко може стати членом Європейського Союзу. Я думаю, що от більшість з них, скоріш за все, сходиться на тому, що це може відбутися після закінчення, як мінімум, гарячої фази війни. Тобто Євросоюз не готовий до нового члена воюючої держави в агресивній фазі, так? Я думаю, що так. І ну, деякі європейські політики, можливо, навіть, до речі, от натякою і цього представника Європейського парламенту, так, віце-спікера, це нам показують. Тобто, знов-таки, є приклади, коли в Європейський Союз вступали країни, ну, наприклад, навіть з низку окупованих територій, це той самий Кіпр, який членом Європейського Союзу, але там на своїй території до цього часу, ще 70-х років, він має ці нюанси. Але от саме в гарячій фазі війни таких наразі поки що прикладів не було. Яким Європарламент хоче бачити верховенство права та боротьбу з корупцією в Україні, тому що саме на цьому був зроблений наголос? Я думаю, що мова йде в першу чергу про незалежність цих інституцій. Ну, власне, це позиція, давайте не забувати, що пан, який оголосив ці речі, він є представником ліберальної партії, Вільна демократична партія, тобто німецька партія. І для лібералів, в принципі, є характерне уявлення про те, що такі інститути, як, наприклад, судочинство, антикорупційні органи, вони мають бути незалежними від політичних впливів. Тобто політики можуть змінюватися, але ці інституції мають підтримувати правила гри. І я думаю, що якраз про це йде мова, щоб українська судова система різних рівнів, вона, скажімо так, максимально набувала незалежності від політичної системи. Ну, тобто незалежності від політиків, які приймають рішення, що ця система, судова система, спостереження за правами власності, за правами громадян, вона має бути, знаєте, якби винесена поза всі політичні дебати, які відбуваються. От я думаю, що саме про це йде мова, тому що, на жаль, ми бачимо, знаєте, тут є нюанс, що на перший погляд видавалось би, що в Європейський Союз, якщо країна приєдналась, то вона вже остаточно має ці стандарти, ну, якби безповоротно. Але ми бачимо, що в самому Європейському Союзі є низка країн, які дозволяють собі відступати від цієї моделі. Я маю на увазі ту саму Угорщину або Польщу,
Тому що там, і з боку Брюсселю, неодноразово була критика політиків цих країн за те, що вони намагались впливати на судову систему, вони намагались її змінювати під собою, вони намагались туди відправляти своїх представників. І, власне, це вело до того, що, по суті, судова гілка влади, яка б мала бути незалежною від усіх політичних припитів, вона ставала політичною заручницею. Тому тут є такий важливий момент, що, на жаль, ми навіть бачимо в самому Європейському Союзі приклади деяких країн, які вже після вступу відбувся регрес їх в цих стандартах. Етьєн також зазначив, що Євросоюз може зміцнити співпрацю із країною для прискорення процесу. Про що саме йдеться? Де зміцнити? Ну, я думаю, що тут йде мова насправді про фактичну ситуацію, яка складається, коли Україна вже і так, наприклад, присутня в низці програм Європейського Союзу, просто з огляду на те, що Європейський Союз намагається нам активно допомагати протистояти Російській Федерації. Ну, наприклад, деякі фонди пов'язані з ресурсами, так, які ми маємо доступ, там, наприклад, для якогось економічного моменту або моменти пов'язані з вільним ринком на доступу на нас, наприклад, до цього ринку. Це вже є певні ознаки, які, скоріше, мають країни, які вже є в самому Європейському Союзі. Тобто, по суті, можна сказати, що низка програм вже для нас діє, таких, яких, в принципі, до цього вони почали б, ну, якби не було війни, вони б почали б для нас діяти лише за умови вступу до Європейського Союзу. Тобто, зараз, насправді, якщо ми взагалі в цілому говоримо про ситуацію співпраці України і ЄС, з огляду на те, що, скоріше за все, буде прийнято, наприклад, оце рішення про 50 мільярдів євро на саміті Європейського Союзу, то ми можемо говорити такий, знаєте, момент, що ми вже є в низці програм, і коли, зрештою, буде прийнято політичне рішення про те, що Україна може отримати повноцінне членство в Європейському Союзі, тобто завершення всієї фази переговорів, то, по суті, ми вже до цього маємо бути в низці програм, і, власне, зміни, які будуть відбуватися, вони в першу чергу мають впливати на якість життя українських громадян. Тому що, знаєте, якщо тут є завжди, я порівнюю ЄС і НАТО, щоб і наші глядачі розуміли, тобто в ЄС важливий сам по собі шлях теж. Тому що завдяки шляху країна змінює свої стандарти в різних сферах життя і покращується життя громадян ще до вступу в Європейський Союз. А ну, з приводу НАТО, тут ключовий ефект, звісно, грає вже після вступу, да, коли країна отримує парасольку. Єврокомісія може наприкінці зими надати оцінку успіхам України в проведенні євроінтеграційних реформ, необхідних для вступу до ЄС. Від цього буде залежати початок переговорів щодо майбутнього членства країни у спільноті. Як це буде проходити і які у вас бачення вже зараз? Ну, насправді, зараз вже розпочався цей процес, він називається скрінінг законодавства. Мається на увазі, що Європейський Союз оцінює українське законодавство, яке існує, а у нас, ми ж розуміємо, насправді, тисячі і тисячі законів є, які регулюють різні сфери. Він оцінює українське законодавство з точки зору стандарту, який прийнятий в Європейському Союзі. Тобто, цей скрінінг, він, насправді, розпочався не лише зараз, він вже почався, по суті, ще осінню, наскільки я знаю. Він має визначити, от, наприклад, знаєте, зробити таку своєрідну карту. Тобто ми будемо розуміти, де у нас вже є закони, які відповідні стандартам прийняті, а що нам потрібно прийняти. І насправді, тобто ми потім, Верховна Рада має почати активно процес, пов'язаний з прийняттям відповідних законів або змін тих законів, які у нас є, відповідно до стандартів Європейського Союзу. Тобто, але ключовий момент зараз, справді, створення цього скринінгу, тобто такого аналізу всього існуючої нормативно-правової бази, щоб розуміти, що і де нам буде потрібно далі змінювати. І от попередньо голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відзначила, що Київ виконав 90% необхідних для старту переговорів реформ. Яким було домашнє завдання для України? Основні моменти. Ну, ми пам'ятаємо, із останнього, це, по-перше, моменти пов'язані було з законодавством про права національних меншин. Це законодавство пов'язане з лобізмом. До речі, Верховна Рада нарешті почала ухвалювати відповідні політичним лобізмом, відповідне законодавство. І це законодавство пов'язане з судовою реформою і з незалежністю антикорупційних органів. Я нагадаю, що це теж висувалося як одна з ключових вимог до України. Тобто це умовно той набір домашнього завдання, зобов'язання, які Україна взяла на себе для того, щоб, власне, тепер ми вже знаходимося в стані початку цих переговорів з Європейським Союзом.
Олексію, хочу завершити, повернувшись до початку нашої розмови. От ви казали, що приблизно до 2030 року так буде розглядатися розгляд України до ЄС. І дійсно, ЄС зараз не хоче країну воюючу в агресивній фазі. То чи буде залежати або переглядатися рішення щодо вступу України до ЄС через події на фронті? Тобто, як буде змінюватися ситуація в найгарячіших місцях фронту, так, по лінії розмежування? І от це буде відповідати вже якимось політичним рішенням. Дивіться, я 100% впевнений, що від того, як далі буде розгортати ситуація на фронті, звісно, це буде впливати на переговорні моменти, пов'язані з Європейським Союзом. Тому що хочу відмітити, що так чи інакше, ми після гарячої фази війни, ми зіштовхнемось з потребою переформатування, називаємо так, регіональної безпеки, і членство України, в тому числі в Європейському Союзі, це теж один з елементів потенційного регіональної безпеки. Тому що помітьте, що Росія, вона жодної країни Європейського Союзу вона не воює, яка є, ну не лише з країнами НАТО. Хоча Європейський Союз це більше політико-економічний союз, так, але вона з жодної країни Європейського Союзу не воює. Тобто, власне, факт, наприклад, нашого швидкого, да, вступу, ну там за історичними мірками до Європейського Союзу, він насправді може означати і певну стабілізацію регіональної безпеки. Тому, звісно, ситуація на фронті тут вона грає роль, і, до речі, не лише для України, я хочу сказати, тому що потенційно ми розуміємо, що подібні процеси, наприклад, ті самі Молдові, вони теж можуть зрештою потім вплинути на регіональну стабільність в цьому регіоні, в якому ми знаходимося. Олексію, дякую за вімкнення, дякую за пояснення. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.